Зрозуміло вам свої справи? Дякую. Готові засідання завершено. Ви нормальні сюди, ви робоці закону. Коли можна взяти паузу, скажіть, будь ласка. Зараз хочу. Показується внюс єдиний державний реєстр. Що? Внюс єдиний державний реєстр. А що частково? Притягнути до відповідальності ту особу, яка не внесла, то не задовольняє. А так внести? А ввести ЄРДР задовольняє. Що, Віталій? Що? Пишіть зараз. Все, добре. Коридори бачите? Можете йти. Добре, дякую. В общем, ухвала є. Зараз, да, ухвала є, Віталій. Зараз, значить... якщо ми її отримаємо, зараз веземо його в Криворізький ГОНП. І зразу внесуть. Да. І потім ви пишете заяву, ну, теща і дружина, щоб визнали їх потерпілим. Написай заяву, я там є. Тобі розкажу. Все, ось. Дякую. Так, поки вимикаюся, потім складаємо визнову рішення ухвалу. Так. Продолжение будет следовать.